Вітаю, це «Укрлайф ТВ» і ми традиційно продовжуємо наші прямі ефіри. Я хочу нагадати, що наш друг і партнер – медичний центр «Призма». А з нами на зв'язку відомий експерт «Atlantic Council» пан Адріан Каратницький. Пане Адріане, вітаю, дякую, що знайшли для нас час. Радий поговорити з вами. Пане Адріане, ну ви ж там знаходитесь в Вашингтоні, а з Вашингтону вони ж завжди цікаві якісь новини приходять. Може, не завжди радісні для України, а для української, може, влади, але завжди цікаві. Тому, якщо можливо, давайте поговоримо на правду, як взагалі політична ситуація, чи змінилося щось за останні там пару місяців, як взагалі почуваються американці з новим президентом. Взагалі хочемо почути якісь такі свіженькі новини з Вашингтону. Ну, в основному, я думаю, що наступний місяць буде ключовим для узгодження нової політики відносно Росії і відносно України в адміністрації Джо Байдена. Пане Адріане, вибачте, вас тут переб'ю. Наступний ви маєте на увазі липень або серпень? Конкретно в наступних 30 днях, десь я би сказав, бо можливий візит президента Зеленського до Вашингтону є намічений на кінець липня або на початок серпня, тому що не можна сказати конкретно, що він впадає в липневий речинець. Так, в основному, я думаю, що тут є візит президента Зеленського до Берліну, обговорення Nord Stream 2, обговорення більш глобальної політики відносно Росії. Є тоді візит канцлера Меркел 15-го до Вашингтону. То дуже багато помітних подій, котрі теж американсько-німецькі стосунки до великої міри будуть пов'язані, власне, з політикою відносно Росії, політикою відносно Китаю, глобальними, я би сказав, такими великими питаннями. І недавно, на початку липня, у Washington Post появилася дуже така значуща стаття, яка обговорювала тенденції, котрі появились внутрі американської адміністрації, що є, скажімо, дві позиції. Одна позиція, котра умовно пов'язана з паном Джейк Салліваном і його соратниками в Раді національної безпеки у Білому домі, котрі вважають, що Китай є пріоритетною країною для Америки і що потрібно якось не шукати непотрібних конфліктів з Росією і уникати конфліктів, щоб зосередитись більше на поведінці і на майбутній якійсь потенційній загрозі від Китаю. І це, я думаю, є до якоїсь міри навіть продовження ехо політики, котру пропонував Дональд Трамп. Тому це трошечки заскочило людей, що в Білому домі є така консенсус з попередньою адміністрацією щодо пріоритету Китаю. З другої точки зору є ці люди, котрі вважають, що Росія, очевидно, Китай є пріоритетним, але Китай представляє загрозу і виклики, котрі будуть в майбутньому. Росія дійсно є ця, що має новічок, що має приватні воєнні армії, котрі не є зовсім приватні, але працюють як з підтримкою держави, як частину їхньої зовнішньої політики, роді Вагнера і всіх нових еволюцій цих воєнних формацій. Китай не окупує території інших суверенних держав, від часу Тибету не анексував ніяку спірну територію, то, іншими словами, протягом останніх 50, 60, 70 років. Але Росія, власне, є ця країна, котра розрушує. Це Китай пробує вламатись в поштові ящики державних установ, як традиційний шпіонаж, чим займаються майже всі країни, але він не веде активну боротьбу, щоб творити промисловий економічний саботаж і намагатись розламати інфраструктуру. І тут відрізнюють, я думаю, деякі експерти поведінку Росії, котра є набагато більш небезпечною, агресивною в цей час, від цієї більш довготривалого виклику, якщо не загрози, яку становить Китай. І цю позицію, я думаю, більше сприймаються серед
людей в Білому домі, це означає Ентоні Блінкен, і таких яструбів, як Вікторія Нулен. Очевидно, є люди по одній і другій стороні цього аргументу і в Держдепі, і в Раді національної безпеки. Це не є так унітарно, але в основному є основні лінії підтримують провідництво Ради національної безпеки. Це є, орієнтуємося на загрозу від Китаю, а постаньмо поруч. Проблеми з Росією не дратуємо, не потрібно. Очевидно, якщо щось буде, як буде якийсь виклик чи якась конкретна загроза, то очевидно вони не говорять, що не треба реагувати на це, але вони шукають якусь злагоду з Росією, щоб зосередитися на першому. А другий аргумент є просто це, що слухайте, Китай в майбутньому буде дивитись на як ви поводились з агресивною поведінкою Росії. Коли Китай буде справжнім ривалом, справжнім конкурентом або справжньою загрозою, він побачить, наскільки було можливо порушувати міжнародний регламент, міжнародні, не би сказав, умовини співпраці, які існують між цивілізованими державами. І якщо він не відповісте сильно і жорстко проти російської поведінки, ви теж даєте сигнал майбутньому Китаю. Тобто просто аргумент є, що через, власне, Україну і політику відносно України, політику відносно Росії, це є теж політика відносно Китаю. І тепер, я думаю, розвиватиметься ця загальна глобальна тема. Вона буде, я думаю, обговорюватися в наступних місяцях. І треба сказати, що Джо Байден ще не висловив якогось такого вичерпного останнього слова в цьому. Але я думаю, що цей аргумент буде обговорюватися наступними місяцями. І десь ми зрозуміємо в протязі наступних, ймовірно, до кінця року, хто в цьому аргументі має більш переконливий аргумент, хто захопив, я би сказав, серце і ум президента Байдена. Але треба сказати, що багато людей, котрі вважали, що Байден хорошо орієнтується і в Росії, і має тверезе бачення, трошечки здивовані, що ехо такої нової лінії має своє місце в адміністрації. Ми більше це ототожнювали з політикою попереднього президента. Але знову, я думаю, я особисто підтримую цю позицію, що треба думати про Китай. Китай творить певні виклики для Америки, але поведінка Китаю буде до якоїсь міри формуватись в майбутньому на підставі цього, що вони бачать, як ми реагуємо на Росію. Я більше є по стороні того, що каже, що Україна-російська війна, російська агресивна поведінка супроти України і супроти західного світу мають мати сильну і жорстку відповідь, включаючи навіть це, що ми маємо думати, як стікатись з наростаючим впливом Китаю. Пане Адріане, як вам здається, наскільки Росія буде намагатися своєю поведінкою вплинути на цю дискусію, яка зараз відбувається, про яку ви зараз говорили? Тому що, якщо, наприклад, подивитися на те, як висловлювався президент Путін після зустрічі з Байденом, то він висловлювався дуже поважно і здавалося б, що якийсь консенсус, можливо, маленький, але було знайдено. Чомусь президент Байден навіть згадував про 6 місяців. Да? Але потім сталося там якийсь обстріл Дефендера, да? Британського корабля в українських водах. І в будь-якому разі це теж якось так інше абсолютно виглядає, як інша поведінка. Да? Потім зараз от про цю хакерську атаку, яка сталася в Сполучених Штатах Америки, і почали звинувачувати теж Росію. Тобто, направду, як вам здається, як Росія? Чого взагалі хоче Росія? Ну, я розмовляв недавно з одною людиною, яка спілкувалась з російським дипломатом в Брюсселі. І цей російський дипломат висловив таку позицію. Ви знаєте, китайці дивляться на нашу бодрість з певним захопленням. Я думаю, що це, власне, підтверджує це, що потрібно буде відповісти серйозно, як
засіб, як би сказати, співвідносин з Китаєм, треба буде, власне, через призму Росії, через виклики Росії відповідати. Бо китайці дуже дивляться на це. Їм до якоїсь міри, якщо цей цитат не є мильним, він щось пояснює, що китайці не наважуються на таку поведінку, але якщо не буде серйозних відповідей на всі ці агресивні дії Росії, то це може поштовхнути їх до поведінки подібної. І я думаю, власне, на цьому буде наполягати ширша дебата, яка буде розвиватись в Америці, між Україною і тим подібне. І я не раджу українським дипломатам, але я би радив їм думати не лише про, я це називаю, парафіальні чи вузькі зацікавлення і потреби України, але нав'язувати контакти з іноземними, скажімо, геостратегічними мислителями, колишніми лідерами Міністерства зовнішніх справ оборони і творити певну спільноту, котра може дати, я би сказав, переконливий аргумент саме про це, що Росія не є лише викликом сама по собі, вона є викликом відносно міжнародної системи, відносно злагоди, і навіть матиме вплив на поведінку Китаю в майбутніх десятиріччях. І я думаю, що це, і це, власне, дуже цікаво тепер бути всередині для України, бути всередині всіх цих дискусій, особливо якщо Україна і українські мислителі, теоретики, геополітики і рівно ж державні мужі і дами будуть виступати в більш широкому розумінні, що цей час відбувається. Очевидно, ми можемо долучити до цих викликів теж досить мляву позицію, ну, наприклад, це, що Україна не була запрошена на саміт НАТО, що заява НАТО мала дуже такий, я би сказав, де ПДЧ, котре навіть не є кроком до членства, але це є просто відкриття процедури майбутнього членства, це не є ніяка гарантія членства, було пов'язане тепер з боротьбою з корупцією, коли, мабуть, найбільш корумпований лідер Європи в Чорногорії був Дюканович, вітали його як державного мужа за те, що він впровадив корумповане Чорногір'я в НАТО. Рівно ж в заяві НАТО були, власне, ці всі преамбули щодо боротьби з корупцією як шлях до ПДЧ для України, а не було подібного в Грузії, де, як ми знаємо, один потужний олігарх має владу більш-менш не безпосередньо є при владі, а в коментарях щодо можливостей ПДЧ для Грузії не було ніякого натяку про це, що вони мають якось задовольнити певні вищі, нові стандарти щодо подолання корупції. І, очевидно, це теж є певний виклик для України. Україна повинна аргументувати, що безпека є безпекою, корупція – це є корупція, економічний ріст – це є економічний ріст. Всі ці речі мають паралельно відбуватись, але вони не мають бути пов'язані, не має бути цього, як це казали по часі холодної війни, linkage, цього зв'язку між одним і другим. Безпека України, очевидно, це має стосуватись корупції в секторі, військовому секторі, я би сказав, Укроборонпрому чи подібних речей, які конкретно пов'язані з безпекою, але ці наміри покращати країну, вони повинні окремо розвиватися як паралельний, але окремий пріоритет. І рівно ж, я би сказав, недавно була конференція, котру Литва організувала про реформи в Україні, і знову була заява і виступ пана Блінкена, де знову майже не було згадано, що Україна є в стані війни, і знову були ці всі, очевидно, потрібні натяки на прогрес відносно реформи, але замало було про це, що Україна і за Порошенка, і за Зеленського до якоїсь міри осягнує такий повільний, але поступовий прогрес. Очевидно, ми хотіли би бачити, щоб тиснули пана Коломойського, щоб більш агресивно поводились з майном пана
пана Фірташа і тим подібним зі сторони української адміністрації, українського уряду. І це були натяки на це у виступі пана Блінкена. Але знову, не можна пов'язувати ці всі процеси, котрі мають відбуватися, і має бути, я би сказав, заохочення, інсентивізація і навіть, я би сказав, тихий дипломатичний тиск на Україну. Все ж таки, я би сказав, що одне і друге мають окремо розвиватися своїми темпами. Україна має мати шлях до НАТО, побудований на її воєнноздатності, на її стратегічній важливості і на цьому принципі, що котрий НАТО впровадив вже 12 років тому, якщо я не помиляюсь, що Україна має бути членом. А від цього часу вона є інертна відносно цих намірів і цих амбіцій України, незважаючи на позиції і Порошенка, і Зеленського, котрі прагнуть втягнути Україну в цей альянс. Пане Адріане, от нещодавно, якщо продовжити тему взаємовідносин між Сполученими Штатами Америки та Україною, хочеться згадати новину, яку нещодавно надрукувала досить поважна газета «Дзеркало тижня». І за її інформацією, Вашингтон намагається запросити Зеленського на початку серпня, коли почнуться канікули в Конгресі, щоб українська делегація мала менше зустрічей з конгресменами, менше обговорювала «Північний потік-2» і таке інше. Наскільки ви вважаєте, взагалі ця новина має право на існування? Я так сформулюю запитання. Я думаю, що вона має конкретне право на існування. Я думаю, що тут є багато подій, котрі відбуваються, котрі мені виглядають так, як що позиція Америки є таке: давайте не мішайте нам робити свою велику геополітику. Ми про ваші інтереси будемо клопотатись, але не довіряйте нам і не вмішуйтеся в справи, котрі не є ваші. А це є українські справи. Україна має повне право об'явлювати свої позиції і перед Конгресом, бо Конгрес є рівноправна галузь, і вона має знову інше бачення. Вона, я думаю, яструби домінують в Конгресі. Недавно в одній поправці до одного закону було знову, вже на 22-й рік, було знову надане обов'язок президента визнати компанію Nord Stream 2 AG, цю компанію, котрої власником є Газпром, але котра є, ніби має свою садибу в Швейцарії, що вона має підлягати санкціями. І знову президент Байден 17 серпня знову матиме нагоду переоглянути накладення санкцій на Nord Stream 2, бо цей закон передбачає, що 3 місяці має бути власне така переосмислення і рішення прийнято відносно накладення санкцій. Це дуже обурило це рішення не накладати санкції на Nord Stream і на її главу чи головного виконавчого директора, приятеля із Стасі, президента Путіна. Це дуже обурило Конгрес. Я думаю, що там є двопартійна підтримка України. І це теж є частиною цієї динаміки, в якій все буде оформлюватися. І очевидно, адміністрація, розуміючи це, не хоче будувати, принаймні, я би не сказав, що адміністрація визначилась, але адміністрація хоче сама приймати рішення і не хоче, щоб в це втручався ні Конгрес, ні через якісь зв'язки президента і України з Конгресом. І тут є це пов'язане теж, я думаю, з грою, яка відбувається навколо голови Нафтогазу пана Вітренка. Пан Вітренко, на мою думку, є досить такий сильний і конкретний і цілеспрямований борець з Газпромом, борець з Nord Stream 2. І я думаю, що вся ця афера щодо, я би сказав, управління і прозорого управління навколо Нафтогазом і позицію, я би сказав, Америки, що він тимчасово має бути відмежитись від голівства. Це теж грає по інтересам, власне, зняти України із поля гри, із дебати. Бо як може Нафтогаз, компанія, котра прямо заангажована і прямо торкає її побудова Nord Stream 2, впливати
на процеси і бути помітною в дебаті, якщо її голова відсторонена. Вона буде безголовлена, власне, в процесі саме цього часу, коли її голос потрібен в цій дебаті. Я так бачу, що ці дві тенденції відложення візиту, і це вони, я би сказав, пов'язані. І знову, ми розуміємо, що тут, можливо, держава занадто швидко і агресивно виступила, коли вона прийняла рішення при кінці на зборі ніби акціонерів, кабінет міністрів заморозив дію цієї наглядової ради Нафтогазу і замінив голову. Але в будь-якому випадку, мені здається, що в продовження цього конфлікту, а не намір знайти злагоду, це є, власне, в інтересах тих в Білому домі і, можливо, десь в інших окраїнах адміністрації, котрі вважають, що Україна не має бути присутня. І чим менше Україна задіяна в цьому, ми можемо з Меркель домовлятись, ми можемо з Путіним домовлятись, ми можемо з європейською спільнотою. Не мішайте нам великої політики. Я думаю, що це в якоїсь мірі на мене це є образливо відносно суверенності України і цього, що вона є суб'єктом, має бути суб'єктом цих питань, бо це стосується прямо її безпеки, прямо безпеки її енергетичної системи і прямо її економічних і безпекових інтересів. Пане Адріане, от направду кажучи, це перше в історії, коли в Україні вже 2 роки нема посла Сполучених Штатів. І справа не в тому, що ми, наприклад, вважаємо недостатньо кваліфікованою людиною зараз представницю Сполучених Штатів в Україні. Ні, вона є професійним дипломатом. Але тут є якісь такі елементи символізму. І ви це краще за мене розумієте. А може немає елементів символізму, не знаю. І ще появилася інша інтрига, що зараз представник Сполучених Штатів Америки, представниця поїде до Сполучених Штатів Америки у відпустку, там буде готувати візит президента України у Сполучені Штати, а зараз на зміну їй до України повернеться дуже фаховий дипломат пан Кент, він тут працював вже в посольстві, але він повернеться теж, я так розумію, на пару місяців і потім знов поїде. І дуже багато зараз в Україні стали обговорювати, чому приїжджає пан Кент, як це сталося, чи буде він послом. Тобто дуже багато розмов про майбутню кандидатуру посла, як буде відбуватися. Що-небудь відомо вам там, в Вашингтоні, про взагалі кандидатуру посла? Ну, перш за все, я думаю, що треба розуміти, що пан Кент є людиною, яка, принаймні, в цій адміністрації має досить серйозний вплив на політику відносно України, хоч вона в основному є зосереджена на боротьбі з корупцією. Я не вважаю, що він виявлює великого, я би сказав, внеску в більш ці геополітичні і безпекові виміри політики, але очевидно, оскільки боротьба з корупцією є пріоритетною для адміністрації, це є його царина, і він там має значні впливи. Щодо назначення дипломату, тут є ряд більш складних питань, і очевидно, було б важливо, щоб такий кандидат, був оголосений і пройшов через Конгрес, але деякі сенатори в Конгресі, особливо тому через обурення щодо полегшення політики відносно Nord Stream 2, Північного потоку 2, вони заморожують назначення деяких ключових посад, включаючи заступника Держдепу по відносно європейських питань, здає Карен Донфрід з фонду Маршала, German Marshall Fund, котра, я би сказав, не має глибокого досвіду в питаннях України, але є германофілом і спеціалістом по Німеччині, і, очевидно, працювала в установі, яка була фінансована. Основний її фінансист були
гроші від німецької держави в подяку за американську підтримку для розбудови Німеччини вже історично. І тому вона буде, я думаю, я би сказав, більш зосереджена на західноєвропейських пріоритетах. Але в будь-якому випадку її не допускають і інших дипломатів, саме тому, що є обурення, особливо з республіканської сторони, щодо ослаблення політики відносно Nord Stream 2. Але не було іменовано ще кандидата на посаду посла. Це, я думаю, є великий недолік, велика проблема. Я не думаю, що що значно політика би змінилась, бо за Трампа вплив посла на позиції Білого дому був дуже слабкий. Але тепер, я думаю, Білий дім, власне, є таким, що є більш відкритий до професійних дипломатів, до їхніх поглядів і до їхнього внеску в оформленню політики держави. І тому було би важливо мати людину, котра углиблюється в процеси в Україні, котра є на місці весь цей час, а не здалека, так як пан Кент останніми роками пробує збагнути все, що відбувається, і на підставі візитів від часу до часу. Наскільки я розумію, пан Кент буде переходити після цього урльопу, ну не урльопу, але цей короткого окресу часу, що він буде в Києві. Він, мабуть, на якусь іншу посаду, але наскільки я розумію, це не буде вже пов'язано з Україною, а буде якась інша команда, котра буде займатися цим, і це буде теж цікаво, як це все розвиватиметься. І ми ще не знаємо, як будуть заповнюватись всі ці посади. Заступника міністра, чи за самого заступника міністра, чи тим подібно. Бо ще ті назначення не пройшли одобрення в Сенаті. Але я думаю, всі українці розуміють, що багато. Я знаю Крістіну Квін вже десятиріччями, знаю як дуже досвідчену людину, але цей виконуючий обов'язки ВО не має такої вагомості і такого впливу, як повноцінний посол. І це є недолік, але він має різні причини, включаючи те, що незадоволення щодо української політики, щодо політики щодо України і Росії зі сторони республіканців. Пане Адріане, я хочу повернутися до теми, яку ви визначили на початку. Це тема, яка стосується дуже важкої дискусії в команді президента Байдена по відношенню до Росії. Давайте собі уявимо, що є один сценарій, який говорить, що треба, ну, умовно кажучи, якось знайти порозуміння з Росією, це один сценарій. І другий сценарій, що треба все ж таки жорстоко якось покарати Росію за її дії. От в разі перемоги одного чи іншого сценарію, для України це теж різні сценарії подій. Чи направду, як би не відбувалося, чи буде знайдено якесь порозуміння з Росією, чи Росія буде покарана, для України сценарій залишиться один і той самий? Я думаю, що перш за все, тому що я бачив і ми бачили всі благі наміри чергових президентів адміністрації, котрі дивились в очі Путіна, котрі робили перезапустили політику reset, як це назвалось по-англійськи, котрі сказали: Путін це мій близький друг, як Трамп говорив, і кожен черговий президент нічого не міг досягнути в стриманні російської агресивної політики. І тут, я думаю, проблема полягає не в поведінці Заходу і навіть відкритості до кращих стосунків, але саме в ідеології, в глибоких переконаннях Путіна. Путін вважає, що не існує українського народу, не існує білоруського народу, що це все має бути одне якесь політичне поле, що Захід має відступити від цього. Він не визнає існування української держави, він не визнає, що це легітимна держава, що це легітимний уряд, легітимний президент, бо вони прийшли після пучу, який він вважає, оркестрували американці. Просто різні такі, я би сказав, абсурдні ідеї, котрі будь-яка досвідчена людина
Да? І будь-яка досвідчена звідки не могли би підтвердити. Бо ми розуміємо, що візит пані Нуланд, де вона роздавала харчування в часі Майдану, була реакція на неочікувану подію, котра була надбанням українського населення, українського громадянського суспільства, українських громадян, котрі просто з обуренням вийшли на вулиці в реакцію на певні дії Януковича і тим подібне. І це все всіх заскочило, включаючи український політичний естаблішмент. Тут не було ніякої підготовки. І очевидно, треба розуміти, що ті міфи, котрі плекає Путін, це є просто він запущує, він пробує якось прикрити його основні наміри. Його основні наміри є ревізіоністські, його основні наміри є дуже агресивні. І тому я думаю, що ми маємо 20 років досвіду цього примеру. Ми маємо 20 років різних намагань поладнати питання в Молдові, віднамідати, якось зв'язати нелегальну цю відокремлення Абхазії і Осетії. Тепер маємо вже 8 років політики, 7 років політики, щоб ніби якось що зробити з нелегальною анексацією Криму і постійною окупацією і фінансуванням цього явища, я не знаю, як це назвати, ЛНР-ДНР. Мені здається, що все це повинно було дати тверезим політикам розуміння, що нема основи, на якій може бути покращання. Можливо, там роззброєння ядерне чи якісь поменшення витрат на збройні сили чи якісь там домовленості, котрі поменшують напруження на російську економіку, можливо, Путін би пішов на такі кроки, якщо буде наступати якась чергова для нього економічна криза. Але я думаю, що ми нічого з цього не бачимо, і тому я не бачу, буде ця гра, вона завершиться, як і останні спроби трьох президентів крахом такої політики, і дуже швидко буде переорієнтація на правильну позицію. Я в цьому впевнений. А якщо не буде, то Конгрес і виборці виправлять це через демократичні політичні процеси. Але в проміжному часі, поки це все обговорюється, це тоді становить певну невпевненість серед українців і України, і Україна має власне давати свої пропозиції, має тиснути на захищати свої інтереси, як змога, сильніше і більше. І я би сказав, що тут є ще інший фактор, котрий, я думаю, я не маю можливості впливати на президента України і, очевидно, не можу цього робити, але я би вважав, що тут є десь за всім цим стоїть все ж таки президента поведінка відносно сім'ї Байденів в розмовах самим Трампом. Я думаю, що президент мусить якось це особисте питання делікатно підняти, коли буде розмова між двома, бо я думаю, що це стоїть як не вирішене питання в голові самого Байдена. Я думаю, президент повинен пояснити, що він, очевидно, міг говорити про ці теми, знаючи, що не було юридичної підстави на будь-які кримінальні порушення зі сторони сина президента. Але президент Байден повинен розуміти, що він не міг розлютити темпераментного, незрівноваженого американського президента, котрий міг зробити щось з незадоволенням. І тому була така, я би сказав, хитра і, я би сказав, не принципова позиція зі сторони президента. Я думаю, що Байден би міг це зрозуміти, але якщо це не буде обговорено, то воно все буде стояти десь позаду в голові Байдена. Я би радив президенту Зеленському якось делікатно і щиро підняти це питання і зняти його із поля стосунків між ними двома особистими, як і рівно ж між політичними. А друге, я думаю, що треба довести, і тут, я думаю, риторика, на жаль, президента Зеленського, виборча риторика, що нічого не було зроблено за часів Порошенка, подолання корупції, теж не грає на його сторону. Я думаю, дуже важливо довести, скільки вже Україна пройшла шляхів, де покращали. Очевидно, є дуже багато викликів України, є глибоко скорумпована юридична система і галузь, і судова система, судоострів,
це треба поладнати, і надмірний вплив олігархів, і так далі. Але треба показати, де Україна мала певні прориви, де були певні досягнення, і де вони продовжуються. Бо я думаю, за надмірно негативна лексика відбувається навіть в заявах Держдепу. Їхня мета є заохотити Україну на дальшу співпрацю, але це творить таку атмосферу, що Україна наближається до, я би сказав, виглядає, що Україна ніяк не справляється з цими всіми викликами відносно корупції, відносно стримання олігархату. А я думаю, що це не зовсім так. Очевидно, олігархи є впливові, але я думаю, вони менш впливові, чим вони були попередньо. Очевидно, вони впливають через кеш і через свої медії, але це не означає, що вони мають остаточне рішення на все. І просто є абсурдно думати, що їхній вплив є вирішальним. В Україні все відбувається навколо цього тертя між Майданом, вулицею і олігархатом, між громадянським суспільством, олігархатом, між нормальними демократичними процесами, і як люди спостерігають свої бачення олігархатом. А з другої сторони, все відбувається на полюсі між російським міром, російським світом і його намаганням зазиряти на територіальну цілісність і стабільність України, а з другої сторони західним світом. І мені здається, що вибачте, я думав, що я це викликав, але нічого страшного. Пане Адріане, якщо у вас є буквально 30 секунд, в мене є останнє запитання. Ні, я просто всі інші пристрої виключив, але на комп'ютері не виключив, саме на основному, в якому ми у зв'язку, то глибоко вибачаю. Пане Адріан, останнє запитання в мене є для вас. Скажіть, будь ласка, останнім чином після зустрічі Байдена з Путіним в Україні почали багато говорити про те, що якщо Америка вирішить домовитися з Путіним, то тоді Україна, то Америка може дозволити Путіну більш активно діяти в Україні. Тобто, чи існує сьогодні загроза, що Путін може отримати якийсь, ну я не знаю, дозвіл, якщо хочете, на розподіл тих сфер впливу на пострадянському просторі і отримати Україну як сферу свого впливу? Ну, я згідно думаю, якоїсь домовленості. Ніякої такої можливості. Я думаю, що тут є питання якихось дрібних кроків, котрі поменшують тертя між двома країнами, між Америкою і Росією. Тут, я думаю, глобальної нової Ялти, нова Ялта не грядить. Тут немає підтримки ні в Держдепі, ні, я би сказав, в Раді національної безпеки. Тут є просто інші, я би сказав, тактично-стратегічні підходи в пріоритетах. Я думаю, Україна в будь-якому випадку не має турбуватися в такому сценарію. Але основне є, що перш за все, Україна є сама самостійним фактором в цьому. І намагання Росії вплинути на Україну буде залежати від її громадян. Я думаю, українські громадяни є відпорні від такого надмірного якогось втручання. Плюс Росія є набагато більш слабкою економічно, чим вона була навіть за часів Януковича, де вона могла дофінансовувати. Росія пробує дуже дрібно фінансувати. Бачимо, що вона зробила з Донбасом, який там є безлад, скільки вона справді вливає капіталу чи грошей, чи вона дійсно могла поладнати економічні виклики, котрі стоять перед тими лже-республіками, і вона нічого там конкретного великого не може зробити. Ми не бачимо якогось того глибокого процвітання навіть Криму, котрий міг би бути таким показухою, показовим явищем, де Росія вливає глибокий капітал, процвітає життя. Дивіться, українці, будьте ближчі з нами, буде благоустрій буде кращим і тим подібно. Ми не бачимо ніякого цього, бо російська економія є заморожена, вона не росте вже 7 років, менше 1%. Є ефект санкцій, є ефект самих внутрішніх недоліків цієї олігархічно-клептократично-державної
структури, на вершині якої стоїть корумпований президент Путін. І я думаю, що тут російський вплив і російські амбіції – це є лише в головах Путіна і його ближчого, і може навіть його найближчих соратників, але самого Путіна. І я думаю, що немає найменшої перспективи для такої західної політики, такої американської політики. Пане Адріане, щиро дякую вам за те, що ви знайшли для нас час. Дякую вам дуже. Дуже вам дякую. Адріан Каратницький був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та нашому другому партнеру, медичному центру «Призма». Залишайтесь з нами, це був «Укрлайф ТВ».